Перехід на електронний облік деревини – новація, яку запроваджували упродовж минулого року, тепер дасть свої результати. У цьому переконані лісоводи Рівненщини, які зібралися на підсумкову нараду. За рахунок обліку можна буде збільшувати об'єми виробництва, розвивати галузь, зменшити кількість незаконного обігу лісопродукції. Результати роботи за 2012 рік лісоводам Рівненщини дають всі підстави для того, щоб ми в поточному, вже в 2013 році досягли як мінімум 120% об'єму росту як основних виробничих показників, зокрема реалізації продукції, а також рівня росту заробітної плати і відповідно рівня росту сплати податків всіх рівнів. Торік лісові господарства краю перерахували 61 мільйон гривень податків до бюджетів усіх рівнів. Для деяких районів області саме лісова галузь є основним бюджетонаповнювачем. Ці гроші потім йдуть на соціальні програми і розвиток громад. Досить приємно, що середня заробітна плата у Висоцькому лісгоспі складає 3,5 тисячі гривень. Відповідно, у Дубровицькому – 3300 гривень. Відповідні податки від доходів осіб, фізичних осіб надходять до наших бюджетів. І ми маємо можливість їх виконувати. Можливо, на сьогоднішній день, станом на 1 лютого, районний бюджет виконаний на 104%. Завдяки розвитку лісівникам торік вдалося збільшити заробітну плату на 10%. В середньому по галузі вона складає майже 3,5 тисячі гривень. Серед досягнень також будівництво нових лісових доріг. Торік їх збудували 110 кілометрів і все за власні кошти. Таку практику продовжать і нині. В поточному році планується побудувати близько 150 кілометрів доріг, з яких 100 кілометрів – це дороги з твердим покриттям. Також на ці заходи планується використати більше 17 мільйонів гривень. Тривала минулого року боротьба з лісокрадами. Так лісова охорона затримала майже 1400 осіб. Четверта частина збитків, яких вони завдали, уже повернуто. Також лісівники озвучили проблеми, пов'язані із незаконним видобутком бурштину. Копачі завдають збитків, адже землі після них стають непридатними для ведення господарства. Торік за даним фактом було складено майже сотня протоколів. За минулий рік було вилучено мотопом 23, автомобілі марки УАЗ 2, мотоцикли марки МТ 3, екскаватор на гусеничному ходу 1. Поліпшилася робота з охорони лісу від пожеж. Торік їх трапилося майже 40, а збитки вони завдали вдвічі менше, ніж у 2011 році. Також лісівники підбили підсумки трудового суперництва. Із 16 господарств найкращим визнали Висоцький лісгосп, а його директор Віталій Сухович став найкращим керівником. Тепер символічна булава лідерства переїжджає у Дубровицький район. Юрій Шарманський, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».